результат ворожного контакту військовослужбовець отримав вогнепальне поранення. Командир підрозділу по засобах зв'язку дає вказівку організувати евакуацію пораненого в безпечну зону. Ліво! Право! Евакуація людей. Ну, радіація от ця, а от ця евакуація людей. От спуск пострадав, виведення по лестничним маршам там з другої сторони. Уже не буде. А зараз будуть пускати постраждало. Часу дуже мало. І після того бритті ми садимо на... Поки не попали. Вона не попадає чи не залишає? Так, це не попадає. Металеві пластини, якщо чути звук металу, ну, дивимось, це попадає. Металева поворачується, стоїть. Вона, в принципі, може стояти, але звук металу, це значить, що попали пластини. Откуда он стреляет? 400 метров будівля за спиной. Бачите, вон та будівля за нами. Один стреляет? Винтівка. Там снайпер.